Книга «Зелена миля» – це роман американського письменника Стівена Кінга, який запрошує читачів у жахливий світ в'язниці смертників. Книга розповідає історію офіцера в'язниці на ім'я Пол Еджкомб та його взаємодії з ув'язненим на ім'я Джон Кофі. Дія відбувається в 1932 році в штаті Луїзіана. Головний герой – Пол Еджкомб – стикається з незвичайним ув'язненим Джоном Кофі, який володіє надприродними здібностями та здатний виліковувати людей. Пол починає задаватися питаннями про природу зла, справедливості та віри, коли стикається з неймовірними подіями, пов'язаними з Джоном Кофі. Роман «Зелена миля» є психологічною драмою з елементами фантастики. Він поглиблює читача в мрачну та напружену атмосферу в'язниці, де відбуваються загадкові та дивовижні події. Книга досліджує теми смерті, моралі, людської природи та надії. «Зелена миля» отримала широке визнання читачів та критиків завдяки своїй захоплюючій історії, глибокому вивченню персонажів та майстерному стилю письменника. Роман послужив основою для одноіменного фільму, який також отримав велику популярність.